На масову аварію перетворилася спроба розвернутися на Житомирській трасі. Сталося все за класичною для того місця схемою. Світлофора немає, а отже водії чекають можливості, щоб проскочити, наче у шпаринку, на інший бік. І це за стабільного трафіку і вдень, і вночі. Сьогодні інший гонщик розбив одразу 4 машини. Аліна Свіндукова однією з перших побачила цей автозаміс. Величезний затор на Житомирській трасі на в'їзді в Київ. Водії пригальмовують, аби краще роздивитися масово ДТП. Ну і що? Ну це влетіли в нас. Хто влетів? Ну, Ауді. Чую удар. У зеркало дивлюся, він сюди на мене. Фольксваген, Лада, Міцубісі та Мігдан стояли на розвороті, коли в якусь мить позаду в них влетів чоловік на Ауді. Наразі було виявлено 2 постраждалих, 2 було госпіталізовано. Забій хребта з ЧМТ, в іншого було пошкодження голови. Це 2 чоловіків? Так. З Volkswagen? Так, точно. Водій Ауді від коментарів відмовляється. Натомість поліцейські кажуть, жодних ознак наркотичного або алкогольного сп'яніння вони в нього не побачили. Втім, поїхати в лікарню на додаткові аналізи таки доведеться. Не пам'ятаю. В якому ви стані? Нормально? Звісно. А що, не побачили машини?